Озвучили зараз фактично те, чого дуже хотіла Росія напередодні Мінська-2. Вона казала, не потрібен Мінськ-2, давайте сядемо всі разом, рівнесенько за стіл. І, в принципі, якби ми сказали, ми готові. Без Москви, я принципі... имею в виду без Москви. Только ви... Вони, от саме цього вони і хочуть. Саме цього... Я задав вопрос. Можете обвиняти мене, що я кремлівський агент? Ні, я вас не обвинувачую в жодному разі. Журналісти мають право задати. Ви професійний вопрос. Журналіст, і я абсолютно хочу підтвердити це, але... Це саме те, чого вони хочуть. Вони хочуть, щоб ми сиділи з ними за одним столом і сприймали їх як рівноцінних партнерів. А логіка Мінська-2 якраз полягає в тому, щоб створити оті самі умови відповідності до стандартів ОБСЄ, щоб провести нормальні цивілізовані вибори, в яких не злочинці братимуть участь, а якраз люди, які реально можуть взяти відповідальність за події в цьому регіоні.